23 августа, 17 год, Харьков. Одна, єдина, соборна Україна, одна, єдина, одна, єдина, соборна Україна, одна, єдина, соборна Україна, одна, єдина, соборна Україна, схід і захід разом, схід і захід. День города, день прапора, день флага Украины. Слава нации! Слава нации! Слава нации! Украина! Украина! А там у нас свежеоткрытый памятник атаману Серко. Сегодня только открылись.